Запуск дизеля, опять морозик. Сегодня минус 13. Буду робити по схемі. Запустив, заглушив, щоб збежати цієї детонації. Оп, заглушив. Ще раз програємо ще свічочку. Погасло. Заглушив. І так от раза 3-4 зараз, мабуть, зроблю. Бо не хочеться чути ту детонацію. Не знаю, що там зараз на вулиці відбувається з димом. Ну ладно, хватит. Не, детонация все равно идет. Но не так сильно. Ну и все, пропало. То есть из трубы запах недожженого дизеля. Короче, це щось або електронне, або з вприском. Скоріше всього електронна якась чепуха, бо вона там шилась, ця машина перешивалась. Що там як нашивалось, до мене непонятно. А стандартної прошивки в мене нема. Ну, я знаю, де її взяти. Це вже буде після морозів.